ось і пройшов тиждень, ми вже їдемо назад, вже пройшло тиждень, вже пройшов, і ми їдемо вже за Житомиром, десь вже їдемо назад. Це ми як заїхали на Бетонку, так? Дорога називається Бетонка? Дорога з бетону. Значить, Бетонка. Ага. А тут так чикало ну, колись. Ну, вона, бачиш, залита бетон. На стиках. Я думаю, що ж то таке? Я аж став подивитися, думаю, може що з колесом чи з диском. Бачу, все нормально. А зараз вже так не кляцає, як їде. Що може далі там стиків багато так було. Я то підозрював, що стики, але думав, а вдруг може щось. От, бачиш, роблять вже другу полосу. Так. Ох, колись як ми їхали в село, тут темно було, дощ. Спати хотілося, і отак тяжко було їхати, одна полоса тільки запам'яталася. Було якось так, ну, страшно, да? Дуже сильно пильно, тяжко треба було бути за рулем, темно, ніч. Тут якраз робили ту дорогу, тут такі пробки, правда, якось так. І ну, тоді темно якось, ще дощ йшов, чи ні, трафік був. Якось так. Ні, дощ не йшов, ну, але було нам дуже важко той відрізок дороги. А от тут чуєш? Тик-тик-тик-тик-тик. No, no, no. А до того разу я подумав, що ж то таке? Що то сталося? Думаю, певно колесо спустило. Зупинявся. Я на аварійку зупинився, став, походив, нічого не спустило. Їдемо знали, далі воно знову тикає. Давай, давай, давай. Один хоче обганяти через сплошну. Каже, від сонця. Я відсунувся. Всі дорогі машини, вони ніби змушені їхати швидко. Я не знаю, вони швидко їдуть. Друзі, не знаю, чи можна знімати, але десь там бачу аварія на горбочку. Чи фуру бачили, склалася на обочині. Фура на обочині стояла. Склалася ну, кабіною так, до. Кабіною до цього, так, до причепа. Тягучки нема, просто пустили один потік, потім пустять нас, розгрузять ту полосу. Стоїмо, навіть не тягнемося. А той молодець, ми під'їжджаємо. Він думає, зараз на скорості як в'їде мені. Тут Баварія Моторс. Він аварію включив. Хоча я здалека бачив. Почав вже знижати швидкість. Але я так само задньому поблимав на всякий случай пожарний. Чуть-чуть. Мусить тримати. На метр проїхали вперед. Або на пів. А може то вже від Києва пробка? Ти що? Жартуєш? До Житомира. Ой, за нами вже стільки багато автівок. Ну, дай покажу. Бачите в дзеркало? Там же аж на горбок. Так, так, я нічого треба їхати. Далеко. Вроді би вже помаленько їдемо. Автотроща. Ой, страшно. Бус таранився. Певно, обганяв через жовту лінію. Ой-ой-ой. Бачиш? Боже, чи хоч люди там живі. Страшно. Свідків опитують на Ауді. Це люди які. А і ще та машина. О, аж наскільки БМВ. Випередити всіх. Короче, ми вже довго були. Я думаю, що дальнобойщики по раціях кажуть, що там попереду корок, аварія. Один одному тим повідомляють. 141 кілометр до повороту на Хрещатик.
там щось теж грибочки. Такий базар собі, лісний, лісовий базар, ринок. Тут вже на під'їзді до Києва. Грибочки мариновані. Сьогодні хтось сьогодні не вийшов на роботу, так? Порожнє місце. Читається. А там десь Рівненська область, ще там якась, то здається, що далеко. А раніше було навпаки. А вдома то холодно. Цілий тиждень нас не було. Ми включимо котла на кочегарем. Провітрим. Це зробимо. Має бути. Вечір доїдемо. Так в Києві самому захмуріло, так зразу аж настрою немає. Як на сніг вказує. Mm-hmm. Піцу везуть Glovo. І маленьким скутером собі згорбився і повіз. Що мені подобається, що додає такого драйву. Треба швидко зметикувати, перестроюватися. І тут, коли потік йде, такий щільний, лізеш, пхаєшся, пропускають тебе, або не пропускають, або пропускають. Ти їм дякуєш аварійкою.
Тут треба кумекати, їздиш собі так цікаво. Да. Треба догнати, вон ми їдемо за тою білою BMW. Вона теж серія V, це Полтавська область. І я думаю, нам по дорозі. Зараз ми будемо так робити. Будемо її тримати, так? Так. Да. Перестроївся. Там якраз фордець мене впустив. Вона бачить, що я за нею на хвості. Вже кілометрів, не знаю, може 5 чи 10 їду по Києві за нею. За тою білою BMW. О, тут же на Амігу по 52 пальне. Чи там може було якесь покращене? Так, через 6 кілометрів будемо звертати на Хрещатик. Центр прямо. Хмарочосики невеличкі. Добре, почалися всі прелісті київських заторів. На старт, внимание. Руш. Тр. Дивись, вони під'їжджають по пів метра, то ти стій. А для чого під'їжджати? О, можеш їхати. Добре. Давай я буду керувати процесом. Я не знав, що робити. Їхати чи стояти. Infiniti Q50 хоче вклинитися. Зараз ми її пропустимо, бо самі так часто робимо. Якщо її той рок не пропустить. Нам зараз через 2 і 3 кілометри треба буде повертати кудись.
типу, не питається, просто перестроїлась та й все. Чекай, чекай, бо ще лізе. Та я бачу. Бачу? Тут всі такі шустрі, правда? Ну. А, бо там, бачиш, спецмашина стоїть. Подякував, шкода. Така будівля гарна, така своєрідна. Своєрідний дах. Дизайнерське таке рішення. Та що от. Тут для нас як Лос-Анджелес, так? Да? Ми заїжджаємо в Київ, з нашої грібінки як в Лос-Анджелес попали. Вау, вау. Рот відкритий, очі. Зрачки розширилися. Тако, все розглядаємо. Хочу вам показати з фільму «Сам удома». Хто дивився перед Новим роком фільм «Сам удома»? Дивіться, жіночка оця сама. Що з голубами? Що голуби годує. Вона з ними розмовляє. Знаєте? Що тільки бракує Гаррі і то. Хто то там, я дійку? Липкі бандити. Ті бандити. Гаррі, ти де? Вже 100 років того кіна не бачив, Кевіна, але не дивлюся. Кевіна немає, Кевіна немає. Ой, весело. Ну, а справді, бабуля, то я ті кажу, навіть така сама шапка. А. Ставте лайк за таке видовище, що я вам показала. І підписуйтесь на канал, далі і підписочку. Буде цікавіше. Да, може ще щось вам зловлю. Якийсь гарний кадр. Поїзд, я тут гуляв, ходив там колись, там біля того купола. Отут сидів на тих, чекав довго, турмузка. Як з Харкова їздив. Да? Що? Нічого, коротше. Центр центральний. О, музей Медуз. Валя казала, там була в музеї Медуз. Мазераті. Що це за машина? Мазераті. Така машина. Чи Мазераті, чи Мазераті? Тут як під замче у Львові нагадує, правда? Так, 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 так. З двох рядів, а потім резко один ряд. Ну да уж. Все, вже якщо на місце зараз виїдемо, то вже в сторону Борисполя будемо, мабуть.
гані, гані. Я колись... Помаліше. Відстав слабак жовтий. Ой, Боже. За 600 метрів рухайтесь прямо. Вас понял. Так, то вже все, кінець, я так зрозуміла, так? Скільки ми минут їхали? 14.20. Давай ми додому віднімемо, помножимо, поділимо. 14.20. Рухайтесь прямо. А було 14.30, так? Ну, типа там 13.30. То я скільки, Едік? 50 минут? А ще не було знака. Ага. А вон знак. О, ти ба? О. А ми часом назад не виїжджаємо туди? Я не знаю. Там м'яч, бо ви тут м'яч. Ну, то так. Що, серйозно? Та ні, бо Леруа Мадріан, то ж ми їдемо. Ну так, ми їхали там. Про Варина, Борисів, ту сторону, правильно їдемо. Коротше, друзі, за 50 минут проїхали. Ну, молодці. І вже не перший раз. Ні, то не я молодець, то Едік молодець. Та я просто їду. Друзі, нам ще 160 з чим-то кілометрів додому. То вже як рукою подати. Ми вже рахуємо, що ми вже вдома. Ще 2 годинки, яких є трошки ще більше. І вже будемо. Година 43 показує, так. Якщо зупинятись не будемо. Вже будемо вдома. Дим пішов з буста. Труба така, там палять дровами. Ну я вже бачив, що раніше. Певно, продають пальне. Куди ми їхали? За 9. За 9 годин заїхали. А назад трошки довше. Розсосолювалися. На заправці були довго. 10 годин. Загалом були в дорозі.